п'ятницю, 21 квітня, модельна агенція «Глянець» запрошує усіх поціновувачів стильного одягу відвідати 9-й сезон фестивалю моди «South of Ukraine Fashion Days». На вас чекають покази дизайнерів Миколаєва та інших міст України. Триватимуть модні дні до 23 квітня. Відбудеться дійство у супермаркеті 33 квадратних метра на другому етажі на місці колишнього розважального центру «Турбіна». Початок о 17-й годині. 21 квітня о 18.00 в галереї на Спаській 45 відкриється персональна виставка двох молодих львівських художників – Зірки Савки та Романа Хруща. Виставка триватиме до 17 травня. Її мета – показати інший незримий світ, адже ніколи не знаєш, що приховують люди, які проходять поряд, про що вони думають та у що вірять. Цього ж дня о 18.30 в Академічному російському драмтеатрі дають виставу «Эти свободные бабочки». На вас чекає романтична історія в двох частинах. Приходьте зі своєю коханою людиною та зробіть свій вечір чарівним. До 28 квітня триває 15-та виставка місцевих видавництв «Миколаївська книга-2017». Завітайте на неї до Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Насичена програма виставки розрахована на різний читацький смак і вік. Розклад можете побачити на екрані або зайти на сайт бібліотеки та ознайомитись особисто. Крім того, маєте можливість завітати до Миколаївського обласного краєзнавчого музею та помилуватися виставкою «Морські лікарі, долі та особистості». Вона присвячена морським лікарям Чорноморського флоту та видатним медикам Миколаївщини. Відвідати її можете кожного дня з 9.30 до 17.00, окрім понеділка. 23 квітня Миколаївська філармонія запрошує послухати камерний концерт старовинної та духовної музики, який відбудеться в Лютеранській церкві Христа Спасителя. Приходьте та насолодіться звучанням. Початок о 14 годині. Для поціновувачів більш сучасних ритмів 23 квітня о 18.00 відбудеться великий сольний концерт української групи Open Kids. Це буде не просто виступ, а масштабне вокально-танцювальне шоу. Місце проведення – обласний палац культури. Приходьте та зарядіть за енергію перед робочим тижнем.